І значить, я вже значить, то пішов етап на Воркуту. Ми прибули 6 листопада, 51-му, ми ані разу додому не були. Нашого колбісті. В 53-му році нас формують на етап на Воркуту. На етап до Кемерово і там Меджура, кудись 10 тисяч. Нас вибирають 1000 чоловік. Від 18 до 30, бо там кислороду нема. Знає, як вистрій на поляні, хтось каже, мати, де Бандерська армія стоїть. На те, що води, розумієш? То що? Ми етап формують, і то ми виїжджаємо десь певним лютим. Є столипини, чутки столипини, спеціально, бо є загальні. А то опасний момент в столипинах, під спеном, що то ми закриті, бо ті там 3-4-5 чоловік. І дежурний каже конвой. І ми їдемо, везуть нас в Воркуту. Ми вже в гінці, але той мете, але були хлопці пожалувати мені. Ну ти по війська НКВД, ну ти винуватий, ні? Та він чув, ми говорили по-українськи, навіть був, то був десь східній, ти говорить. Ми говоримо, а він за день то, так, 3 або 4 березня, та й до 5 дуба. Хлопці передали з Москви, він такого, знаєш, бо такого тепер говоримо, що Сталін дуже хворий. Ми прибули 4-го в Воркуту, на 40-му шахту так гнали, може, ну, 2 кілометри. А морозу ми вийшли там легко, знаєш, то все. Бараки вже теплі, все в барак, обгороджені. Не пускають, аби не прояв якоїсь зарази, знаєш, карантин. Рядом чую 5-го Сталін до вдома. Ти знаєш? А в нас це всім до 5.